Розпропаганда поширює інформацію, нібито окупаційна влада не випускає мешканців анексованих територій не через часткову мобілізацію, а нібито для юридичного оформлення приєднання нових суб'єктів Росії. Насправді російські загарбники планують оголосити мобілізацію на окупованих Херсонщині та Запоріжжі. Саме тому і можуть встановлювати обмеження на виїзд за межі областей. Про це заявила, зокрема, і місцева влада цих областей. А ще до проведення псевдореферендумів міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук повідомляла, що окупаційна влада в Криму розпочала незаконну мобілізацію. Вони почали масово мобілізувати кримських татар та інші корінні народи Криму для участі у війні на стороні окупантів. Росія заявила, мовляв, на так званий референдум. До так званої ДНР приїхали 133 іноземні спостерігачі з 28 країн. Нібито ці спостерігачі визнані ООН. Однак СБУ перехопила російські документи, які регламентували проведення псевдореферендуму Росії на тимчасово захопленій території Донеччини. Так, представники окупаційної адміністрації намагалися запросити 16 іноземців як зарубіжних спостерігачів. Серед них – громадяни двох країн Європи і Центральної Азії. Росія вже два тижні намагається переконати весь світ у легітимності псевдореферендумів, у той час як справжнє волевиявлення взагалі не потребує такої інформаційної кампанії. А його результати одразу визнають інші країни світу. Ще один старий фейк, який вкотре розганяє Росія. Мовляв, НАТО пообіцяв Горбачову не розширюватися на схід до кордонів з СРСР. У своїх аргументах розпропаганда посилається нібито на обіцянку НАТО Горбачову. Однак, коли Горбачов був при владі, питання нерозширення НАТО ніколи не порушували. Деякі посадовці НАТО заявляли, що НАТО не буде розміщувати свої війська на території Східної Німеччини. А Горбачов взагалі не міг обговорювати в 1990 році членство східноєвропейських країн у НАТО. Росія поширює інформацію, нібито Володимир Зеленський заявив, що потрібно нанести превентивний ядерний удар по Росії. Однак Володимир Зеленський не говорив про нанесення превентивного ядерного удару по Росії. Зеленський заявив про масштабну небезпеку від Росії та важливість превентивно реагувати на неї, що означає публічно пояснити Росії наслідки, посилити санкційний тиск на Росію, а також збройну допомогу Україні. Ілон Маск заявив, нібито росіяни становлять більшість у низці східних регіонів України. За його словами, ці люди віддають перевагу Росії. Ілон Маск у Твіттері спробував довести, що східні та південні регіони України більш проросійські, адже у 2012 році вони підтримували проросійську партію регіонів. Утім, використаний факт жодним чином не підтверджує того, що ці області більше хочуть бути у складі Росії, аніж України. Після 2014 року політичні уподобання українців суттєво змінилися. Наприклад, у лютому 2022 року до повномасштабного вторгнення проросійську ОПЗЖ підтримували менше 11% українців на півдні України та більше 18% на сході.